запитання, якщо буде, а потім... Запитання є. Пан слідчик ДБР, ви 214 КПК знаєте? Безпосередньо давайте запитання. Не визначення. Ні, я вибачаюсь, але я вже ходжу, роздруковую статтю 214. Тому якщо вислуховувати такого судового засідання, їхні фантазії, якісь внутрішні розпорядження, і я просто трачу свій час замість того, щоб я... Микола Миколаївич, будь ласка, давайте запитання, задавайте. 214 сказали, да. Пройшли без хабара конкурс в ДБР. Знімається запитання і робиться вам зауваження. Будь ласка, по суті скарги.